Почну з такого, мабуть, певних або оптимістичних, або перекидання містку на наступну панель, яка буде присвячена євроатлантичній інтеграції Україні, співробітництво з НАТО, тим, що хочу поговорити про ідентичність молоді Сходу країни і, зокрема, саме в крізь призму, у фокусі конфліктних наративів гібридної війни, що активно зараз продовжує використовувати країна-агресор і що є таким, я би сказала, полем битви не лише за душі, свідомість людей, які мешкають на сході країни чи в Україні, а також є предметом боротьби в контексті офіційної дипломатії, культурної дипломатії, громадської дипломатії на міжнародній арені. Взагалі, наступний слайд, будь ласка. Взагалі, можу сказати, що це дослідження або ці мої висновки є результатами вже процесу, який триває біля року, і минулого року група українських, німецьких і російських експертів збиралися в Берліні для того, щоб дослідити, які самі наративи є найбільш значущими для відносин трьох країн, які з них є найбільш значущими для конфлікту. І це вилилось в публікацію англійською мовою «Gaps and Overlaps – Navigating Through Contested German-Russian-Ukrainian Narratives», яке, власне, було перекладено українською мовою і в навесні 20-го року було презентовано як в Києві, так і протягом цих місяців йшли презентації по установам, вищим навчальним закладам. І, власне, тиждень тому відбулася не просто презентація, а ще і фокус-група. Фокус-група для української молоді, для молоді Сходу України, яка перед собою мала на меті не просто обговорити ті наративи, які були виділені експертами Заходу України та Росії в якості тих, що найбільш розколюють відносини, які найбільше впливають на конфлікт, який ми маємо на Донбасі, і конфлікт на міжнародній арені між Європейським Союзом, Сполученими Штатами, Росією і Україною, як багато такими сторонніми учасниками цих відносин. Ну і, власне, для молоді Сходу країни фокус-групове дослідження, модерований діалог передбачав, що вони виділяють ті наративи, ті частини ідентичності, які є важливими для них, і, крім того, вони можуть конструювати те, що буде важливим, з їхньої думки, на майбутнє, що варто робити Україні, наскільки важливими є ті чи інші питання, які сьогодні лунали у виступах пана Євгена Магди, у виступах професора Тодорова, у виступах професора Рущенка, і наскільки вони є взагалі важливими для молоді Сходу України. В фокус-групі взяло участь 27 осіб віком до 28 років, ми починали навіть 17 років, і вони є або студентами вишів Харкова, зокрема Національної юридичної академії, вибачте, університету Ярослава Мудрого. Багато було представників з міжнародних відносин, соціологічного факультету, Харківського національного університету, були студенти-політологи, але також були молоді політики, активісти громадських об'єднань та політичних партій, причому доволі різного політичного спектру, починаючи від доволі лібертаріанських там представників Сокіри, закінчуючи Європейською солідарністю, люди, які ходили на вибори цієї осені і вже намагалися нести щось для груп виборців. Власне, які саме наративи були виділені в якості найбільш
конфліктогенних саме експертною спільнотою, яка працювала минулого року і вже після цього заочно готувала англомовний звіт. Це були наративи Голодомору, по яких Україна намагається працювати не просто всередині свого суспільства, а ще й виходити на міжнародну арену. Зокрема, тоді, я пам'ятаю, коли ми були в Берліні, на порядок денний саме німецького парламенту, Бундестагу, було винесено питання визнання Голодомору геноцидом. Українська дипломатія намагається працювати в цьому. Росія багато в чому заважає, тому що в них інша офіційна точка зору, інша інформаційна політика, навіть на західний медійний ринок просувається. Це розпад Радянського Союзу, отримання здобуття незалежності Україною, в тому числі. Це наративи щодо розширення НАТО на схід і євроатлантичного курсу України. І, власне, різне сприйняття Євромайдану, яке стало такою початковою точкою, або певним навіть тригером у подіях російської весни, про яку згадував професор Тодоров. І різне трактування цих подій має і зараз місце і в російській офіційній пропаганді, і в тому інформаційному середовищі, яке превалює в Криму та на окупованій частині Донбасу, і офіційній позиції української влади. Ну і, власне, сам конфлікт на Донбасі, окупація Криму також є, мають різні версії і є одним з найсуттєвіших об'єктів інформаційного впливу в сучасній гібридній війні, в сучасному конфліктові. Власне, дуже цікаво виявилось те, що не всі ті наративи, які навіть сьогодні перелічувалися шановними спікерами, і які були дорослими, я би так сказала, експертами з українського боку, з німецького боку, там були бригадні генерали, аташе посольств, консультанти ОБСЄ, в нас це були представники Національного інституту стратегічних досліджень, журналісти, представники академії, дослідники. І, власне, дуже цікаво виявилося те, що далеко не всі ці наративи, по яких продовжує працювати Росія, по яких працює українська дипломатія, є настільки значущими для молоді Сходу країни. Що цікаво, що найбільш значущим для них і найбільш, скажімо, таким, що визнавався важливим для всієї молоді, був наратив незалежності і потенціалу суверенної України, і євроатлантична інтеграція також була визнана молоді України як надзвичайно важливий наратив, і наратив, який має дуже багато консенсусного для українського суспільства потенціалу. Хоча, скажімо так, представники іншої генерації, більш старші люди, особливо ті, які живуть на сході країни, це показано в дослідженнях, які щорічно проводяться, наприклад, фондом «Демократичні ініціативи», фондом «Розумкова», вони показують, що саме от євроатлантична інтеграція – це більш розколюючий наратив, да, тому що Схід і Захід мають різні показники підтримки. Для молоді це вже наратив об'єднуючий. І важливим для, наприклад, середнього покоління, для старшого покоління є наратив Євромайдану, Революції Гідності, Голодомору. Ми нещодавно відзначали ці дати на державному рівні, у тому числі. Для молоді вони є більш нейтральними, більш віддаленими у часі, і тому не є тими подіями, які їх, скажімо так, підбурюють здебільшого або надихають. У той час, коли для офіційної української влади, для суспільства, ми бачимо трошки інше ранжування важливості цих наративів. Ну і, власне, хочу дещо сказати про ідентичність, як вона відрізняється і наскільки вона відрізняється від того, про що казали колеги, коли ми кажемо про ідентичність, наприклад, українського суспільства в цілому, для абсолютної більшості наших учасників, частина з яких була, до речі, вихідцями з Донбасу, частина з яких приїхала у Харків на навчання з Полтавщини, з Донеччини, з Луганщини,
Рівненщини, з Дніпропетровщини, для них регіональна ідентичність має менше значення, і в них превалює абсолютно точно українська, але, скажімо так, не національна, а більше громадянська ідентичність, навіть серед тих, які критикують владу, підкреслюють своє право спілкування російською мовою. В нас були такі учасники, хоча можу сказати, що мовне питання для молоді стоїть набагато менше, вони гнучко перемикалися з мови на мову, вони у групах, які працювали над конкретними наративами, не загострювали це питання. Коли до них прийшли ментори з німецького боку допомогти порадою, вони навіть з поваги перейшли на англійську мову. Тобто для сучасної молоді, яка навчається, принаймні в харківських університетах, або вже виходить в активну громадську діяльність, ця проблема є набагато менш відчутною, вони толерують використання різних мов, і вони не перемикаються, коли, наприклад, говорять українською, їм відповідають російською. Люди нашого покоління, вони не мають такої мовної стійкості. Для молоді це є просто не питання навіть конфлікту, це є питання комунікації. І що цікаво, вони більше орієнтовані на Європу, вони більше мають зацікавленість у подіях, які відбуваються у світі в цілому, в геополітичному регіоні, ніж тих подіях, які партикулярно можуть відбуватися у Харкові чи там Донбасі. І, власне, які канали є важливими, які були відзначені, це те, що багато хто використовував цю діалогову форму, щоб посилатися на досвід або своєї родини, або персональне, або свого середовища. Тобто завдання було не просто вірити в ті наративи, з якими ти працюєш, а ще і виділяти ті, які існують в їхньому середовищі. Їхні бульбашки, у тому числі інформаційні, вони набагато більш еластичніші, ніж у більш старшого покоління, тому вони мають в середовищі представників ширшого спектру позицій, і можна сказати, що особистий досвід, особистісне спілкування є одним з каналом, який підсилює певну ідентичність, і дуже важливі навіть самими учасниками фокус-груп були виділені такі канали, як освіта. Освіта, яку вони здобувають зараз, освіта шкільна, яку вони здобули, особливо в наративі Голодомору, особливо в наративі Незалежної України, вже саме здобуття такої освітньої парадигми, воно не робило в їхньому сприйнятті ці наративи взагалі такими, що мають подвійне трактування, що змушують сумніватися, чи, наприклад, є конфліктними. І це дуже важливо, що Україні потрібно працювати і вкладати, можливо, і приділяти більше уваги системі середньої та вищої освіти, тому що зараз вони дійсно формують багато в чому ідентичність молоді. І, власне, що важливо, на ідентичність, на позиції впливає досвід громадської діяльності. Зокрема, ті учасники, які є громадськими активістами, які, наприклад, були там слухачами академії, Української академії лідерства, які були залучені до діяльності громадських проєктів, вони є більш активними, і їхня національна українська ідентичність є сильнішою. У той час ті, які просто є студентами, дуже часто виявляють такі позиції менш критичні, скажімо так, чи більш гнучкі. Так? І, власне, що було відзначено, що коли вони говорили про наративи, які є важливими для суспільства, але не є важливими для них, як для молоді, чи для їхнього оточення, чи для молоді в цілому, вони завжди при проханні проаналізувати канали, за якими відбувається цей вплив, вони виділяли традиційні медіа, зокрема телебачення, як ті, що підсилюють ті наративи, які не є дуже важливими для молоді, але є важливими для влади та суспільства в Україні. І виділяли канали нових медіа, які є важливими для формування тих позицій, які їм близькі. І тут для мене вже дуже велике таке питання, наскільки
наскільки Україна приділяє увагу, ми самі, як активна частина експертної спільноти громадянського суспільства, наскільки ми приділяємо увагу новим медіа, зважаючи на те, що цих людей у Фейсбуці майже немає. І головними каналами для них стають Інстаграм, Тікток і Ютуб. І саме багато позицій, я просто дуже швидко покажу, не аналізуючи глибоко, ці 5 наративів, навколо яких накидувалися, да, от змісти, сенси. Багато в чому деякі дублюють російську пропаганду, деякі дуже близькі до ютуб-блогерів, які створюють зараз свої партії і проводять їх до Харківської міської ради. Деякі наративи, вони ближчі до державної позиції, освіти, позиції, тобто те, що вже написано, наприклад, щодо Голодомору або щодо незалежності у підручниках історії, які виникли вже останнім часом. Тобто багато в чому молодь, вона бачить, що наративи навколо кожної такої значущої події, що може сформувати ідентичність, що на їхнє визнання навіть формує ідентичність, вони є дуже різними, ну, починаючи від того, що там це був загальний голод, не Голодомор, що декомунізація – це там згубне явище, що вона не потрібна за економічних умов. Тобто це не обов'язково позиції, які вони поділяли, це позиції, які вони виділяли як такі, що існують у їхньому середовищі, озвучуються їхніми однолітками, і іноді це були позиції, які там є в їхньому родинному колі, чи навіть у закладах вищої освіти можуть озвучуватися. Як я вже казала, найбільш позитивним та найменш конфліктним, тим, що має найменш різних трактувань, це є для молоді Сходу країни наратив щодо незалежності України і потенціалу суверенної України в майбутньому. І тут для них взагалі нема таких питань, які потрібно переглядати, тобто цей дискурс розпаду Радянського Союзу як найбільшої катастрофи 20-го сторіччя геополітичної, він їх не торкається, він їх не чіпає, і для них це навпаки був поштовх для здобуття незалежності, і їх найбільше турбує, як Україна може просувати свої інтереси на міжнародній арені, як збільшувати свій потенціал у відносинах з іншими країнами. Тобто, що цікаво, що це вже не, в них нема спогадів про радянське минуле, в них нема спогадів, які їм транслювали батьки, як те, що вони сприймають на віру, тому цей наратив є найбільш консолідуючим і найбільш позитивним серед української молоді. Що цікаво, що на відміну від мого покоління, від людей, які там хтось брав участь і у Помаранчевій революції, і у Євромайдані Революції Гідності, і після цього зреагував певним чином на окупацію Криму, або людей, які мешкають, як ми вже казали, з попереднього виступу було зрозуміло, мешкають на Донбасі, на Слобожанщині, але очікували цих 300 бандерівців міфічних, да, і, в принципі, там були самі готові виходити під час російської весни. Для молоді це є подія історична, але та, яка не була інтерпретована для них. І що стосується євроатлантичної інтеграції, це також найбільш, скажімо так, збуджуючий наратив, і багато молоді вважає, що приєднання до блоку НАТО – це гарантія безпеки, це поштовх до розвитку. Ми спеціально не артикулювали окремо європейську інтеграцію або там євроінтеграційні процеси, але багато в чому вони сприймаються поряд молоддю. І, власне, хотілося б сказати, що одним з найбільш дискутивних наративів, і це наш фронт гібридної війни, це залишається все ж таки окупація Криму і конфлікт на Донбасі. Частина представників самі були виходцями з окупованих територій, які переїхали там здобувати освіту в Харків. І для них підкреслювалося, що Крим і Донбас дуже часто в свідомості виникають як речі окремі, хоча українська дипломатія стоїть на позиції, що ми їх мусимо розглядати разом, але інформаційні, скажімо так, агенти
працюють над тим, що давайте говорити лише про Донбас, Крим вже забудьте, так, як то кажуть. І це знаходить відгуки в свідомості молоді. Ну і, власне, наостанок, роблячи такі висновки або коментарі, так, хочу поділитися, які наративи були виділені, такі, що розколюють українську молодь, нашу молодь, да? І ті, що об'єднують. Що цікаво, об'єднує, як я вже сказала, незалежність, євроатлантична інтеграція та Голодомор, який є підґрунтям ідентичності як українця, але дуже часто цей наратив сприймається, ну, відносно нейтрально, да? Тобто він не є постійною такою річчю, яка на слуху. І ті, що розколюють, у тому числі молодь, це наративи або трактування, інтерпретації окупації Криму, війни на Донбасі і навіть Євромайдан. Хоча, як і Голодомор, ці два наративи, вони сприймаються більш-менш нейтрально. Що цікаво, ті, що об'єднують молодь і українське суспільство, вони нас розколюють з Росією за визнання молоді. Тобто вони є діаметрально протилежними позиції Росії, але ті, що нас об'єднують, на думку молоді, нас також об'єднують з ЄС, з Заходом, у тому числі з Німеччиною, і по них можна знайти багато спільних позицій. Плюс ще додається Євромайдан, який важливий для міжнародної такої відправної точки дискусії, громадської дипломатії, але не знаходить такого прям відгуку вже в серцях молоді, яким там 17-20 років. Ну, і, власне, що варто просувати Україні, як всередині суспільства, серед молоді, які наративи, і на міжнародній арені. Ми тут робили спільне голосування, вся група, ну, тобто це не повна репрезентація, але вона відображає тенденції. Це, по-перше, окупація Криму, Донбасу. Україні дуже важливо вести цю боротьбу як на міжнародному фронті, так і всередині молодіжних груп, виробляти спільні наративи, ну, можливо, навіть де включати там в контактні групи спікерів, які сіють такий розбрат, да, дуже важливо інформаційна консолідація навколо цього наративу, у тому числі тих, хто є інфлюєнсером для молоді через YouTube, через Instagram. Це Євромайдан, Революція Гідності, потрібно виробляти більш позитивні меседжі навколо цього. І, власне, це євроатлантична інтеграція. Молодь підкреслювала, що їм потрібно більше заходів, більше роз'яснювальної роботи, більше простого контенту, який буде підсилювати ці переконання, які вони мають як більш активізована частина. Ну і фактично на міжнародній арені були відзначені схожі меседжі, тому це, мені здається, на майбутнє завдання для української дипломатії, і для української освітньої політики, молодіжної політики, і, можливо, для нас з вами, як експертів, як тих, хто спілкується з громадськими активістами, спілкується з молодими політиками. І в цілому, ще одним з висновків цієї фокус-групи, дискусії, стало те, що зараз, під час пандемії, молоді дуже не вистачає, власне, розмов один з одним, не просто в їхньому такому середовищі, а в більш широкому середовищі. Вони зараз засіли в зумах зі своїми викладачами, зі своїми групами, але отакі події, на яку б збиралась молодь, і вони між собою могли поспілкуватися, покреативити, проговорити важливі питання, їх зараз нема, і вони відчувають, що вони дуже потрібні, і тому, коли ми креативили, про що ми будемо розмовляти зі світом між собою наступного року, можливо, або наступні 5 років, то тут Донбас залишався безумовно, тут сплив ковід і проблеми, які пов'язані з правами людини в цьому сенсі, і а вже ж це підсилення української культури, української ідентичності шляхом діалогу серед молоді.